Йому б вже виповнилося 79. Анатолій Сургун запам'ятався рідним краянам своєю людяністю. Не останнє місце в його житті було відведено спорту. Це був один з найкращих моїх друзів, незважаючи на різницю віці. Це була настільки щира, настільки самовіддана людина. Батько завжди говорив, встигне зробити людям добро. Шахи, спорт об'єднують людей. Вони дійсно допомагають об'єднатися, відчути добро, відчути дружбу, відчути допомогу один одному. Анатолій Станіславович пішов з життя та залишив по собі нетлінний спадок. На його честь вже протягом 16 років за підтримки міської влади в обласному центрі проводять шаховий турнір. Наступний рік, зразу після того, як його не стало, почали проводити цей турнір, присвячений його пам'яті. Були ще люди, які його пам'ятали, шахісти, з якими він дружив, спілкувався, допомагав, як міг. І зараз вже цих людей менше, але підростають, молодь підростає. Участь у змаганнях взяли спортсмени з різних областей України. Географія турніру постійно зростає. Цьогоріч 7 областей представлено. Також є представники нашого міста побратима Старобільська, є команда міста Краматорськ Донецької області. Зі Старобільська, що на Луганщині, приїхали двоє шахістів, для яких інтелектуальна гра стала способом життя. Приїхали ми вдвоєм. Я ще один шахматист. На победу будемо настраиваться. Займаюсь на любительському рівні. Навчився грати ще в школьному віці. В школьне время участвував в обласних, в республіканських соревнованиях. Но після цього професіонально не став займатися. Серед спортсменів із Краматорська, що на Донеччині, були справжні професіонали. 10 років був чемпіоном України, їздив також в Італію до 10 років, там 10-е місце зайняв. В Грузії був до 12. Зіграв плохо, але пішов хорошо. В кінці чуть не повезло. Ну і вже КМС отримав. Займаюся, буду старатися. Разом із спортсменами змагався їх наставник. Та для нього головне, щоб зіграли діти. 5 дітей ми привезли, щоб вони зіграли в турнірі, тому що вони дуже давно всі не грали вже. Ну, Владик перед фіналом Кулєш потренуватися перед фіналом чемпіонату України, а остальні перед полуфіналами. Гості зі східних регіонів України приїздом були задоволені. Скільки ми були на турнірах, ми взагалі дуже такого радушия ми ще не зустрічали. Ми були в Ніколаєві, в Євпаторії. Ну, во многих городах мы были. Ну, просто вот спасибо чисто людям, потому что все родители звонят мне на телефон и все спрашивают, ну, как вы там, что вы там, да все прекрасно. Традиційно на змагання завітала й хмельничанка Ірина. Я не перший раз беру участь в такому турнірі. Я вже ще 2 роки назад брала в таких турнірах. Я тоді була ще новачком і не дуже вдало. За підсумками турніру найкраще зіграли спортсмени з Хмельниччини, вдало виступили шахісти з Краматорська. Ярослава Іщенко, Ілля Васильєв для інформаційного випуску.